Здорові очі – це те, що ми маємо берегти з молоду. Які ж методи корекції та повернення зору існують на сьогоднішній день? Саме з цим питанням звертаємось до лікаря. А сьогодні до нашої студії прийшов Олег Рожко, лікар-офтальмолог, завідувач офтальмологічним відділенням Дніпровської клінічної лікарні на залізничному транспорті. Дуже рада бачити вас, пане Олеже, сьогодні у нашій студії. З приводу очей та здоров'я очей – дуже важлива, серйозна тема для кожного з нас, бо очі – це наш навколишній світ, це те, що ми бачимо, те, що ми сприймаємо, і дуже багато інформації проходить саме через наші очі, тому нам потрібно їх берегти з молоду. Поганий зір на сьогодні – це проблема, чи це те, що можна вирішити? От в будь-якому випадку є методи корекції, і людина без зору не залишиться. Да, к сожалению, плохое зрение на сегодня – это существенная проблема. Ну, к счастью, есть методы, которые эту проблему помогают решить. Вот. В большинстве случаев при своевременном обращении к специалистам в основном эти все проблемы зрительные решаемы. І як багато людей звертається? От ви в своїй практиці часто зустрічалися з тим, що людина прийшла, і це вже пізно. Вона могла прийти раніше і поновити зір. І вам прикро з того, що це не сталося раніше? К сожалению, да, такие люди встречаются очень часто, многие ссылаются там на занятость, многие на какие-то непреодолимые обстоятельства, и так откладывается визит к врачу, и, к сожалению, за это время теряется зрение, которое потом невозможно восстановить. Це стосується дорослих людей, чи і діти можуть так само мати поганий зір в якомусь віці, так, і, можливо, до того, коли людина вже має там 18 років, так, вже сформувався зір і вже нічого не можна зробити. А якби прийшла раніше мама з цією дитиною, то, можливо, ми могли б скоректувати. Ну, в любом случае, раннее или своевременное обращение к врачу всегда как бы это плюс к диагностике и к лечению какой-то проблемы. Не всегда удается вылечить, допустим, какое-то заболевание, но если оно выявлено на ранних этапах, то всегда есть больше возможностей для того, чтобы помочь человеку, хоть в детстве, то хоть во взрослом возрасте. А які методи корекції зору існують на сьогодні і які з них найефективніші? Ну, методов коррекции зрения существует очень много. Как бы основные, вернее, методы – это инвазивные или неинвазивные, то есть те, которые требуют хирургического вмешательства или которые требуют, ну, допустим, коррекции очками или контактными линзами. Каждый метод по-своему эффективен, просто необходимость той или иной коррекции, как правило, определяет доктор, ну, вместе с пациентом. И эффективнее та коррекция, которая менее затратная и которая может быть обратимой. То есть, ну, типа очков или контактных линз, когда при каком-то дискомфорте можно эти очки снять, можно пользоваться контактными линзами. Если же это методы инвазивной коррекции, когда хирургические операции выполняются, то, к сожалению, там сложнее, сложнее потом после проведенных операций уже корректировать зрение. Тобто вже зробили, вже все, ну, так? Операція, так, як правило, це вже більш такий серйозний метод, він інвазивний. Але ж люди, якщо йдуть на операцію, вони вже розуміють цей крок, вони достатньо поспілкувалися з лікарями і вже вони повинні бути впевнені, що при хірургічному втручанні буде лише на краще. В яких випадках зараз рекомендовано операції людям? Ну так, приблизно, скажіть, найбільш популярні, бо насправді їх теж дуже велика кількість, і сказати одразу, які саме, мабуть, складно. Ну, операции рекомендуют в тех случаях, когда невозможно проводить уже консервативное лечение, то есть когда не помогают капли, очки, вот, когда возникает такая ситуация, что можно помочь только хирургическим путем. Не всегда проведение операции гарантирует восстановление зрения. То есть операции делаются для того, чтобы снизить давление внутриглазное, чтобы как-то облегчить ситуацию у пациента. То есть в каждом конкретном случае это все зависит от и пациента, и врача, и стадии заболевания, на котором предлагается лечение. Але все ж, світ поборов цю проблему, і коли були винайдені окуляри, то людство дуже непогано впоралося з цією проблемою, і людей, які почали бачити, їх стало набагато більше. Коли з'явились контактні лінзи, то взагалі зараз ми маємо дуже тоненькі, прозорі, ми їх майже не відчуваємо, вони дихають, тобто це такі методи корекції зору, які дуже зручні. Єдине, що погано, це їх треба знімати і знову ставити, так?
так? Тобто вдівати їх назад, і таким чином ми коректуємо. Але ж зараз і є хірургічні методи, які теж дуже непогано себе показали. На сьогоднішній день дуже великий відсоток людей користуються корекцією зору за допомогою хірургічного втручання. І такий великий плюс теж ми маємо на сьогоднішній день. І Україна також. З приводу таких от втручань, я знаю, що ви лікар, який займається саме цією справою. Чи можете ви сказати, що Україна і наше місто дуже великий крок зробили попереду, виходячи саме з цієї ситуації? Да, конечно. Развитие современной офтальмохирургии, конечно, вывело далеко вперед нашу отрасль. И в большинстве случаев врачи-офтальмологи могут оказать помощь и вернуть зрение пациенту или улучшить это зрение. То есть, всем заболеваниям и всем проблемам есть свои показания, противопоказания. Хорошо, когда операция сделана по показаниям, тогда человек получает то, что он хотел, и довольны все, и врачи, и пациенты. Бывает, когда люди ожидают большего, чем может им предоставить медицина. То есть не всегда возможно помочь человеку так, как именно он того хочет. Ну так, звичайно. Є ще відсоток невеличкий, так, коли лікарі не можуть в цій ситуації допомогти нічим. Але все ж є той відсоток, великий він, так, коли можна зробити усе, аби людині поновити зір. От з появою гаджетів, і зараз лікарі-офтальмологи б'ють на сполох, приходять діти, які, майже всі не мають 100% зору, і гострота зору в них падає з кожним роком, з кожним днем. І це дуже така серйозна ситуація. Чи ви в своїй практиці бачите це так само? Чи, можливо, у вас є інша думка? І що взагалі ви можете порадити з приводу такої ситуації? От зараз всі в онлайн працюють, так? Звичайно, гаджети, звичайно, без телефонів, ноутбуків, планшетів, комп'ютерів ми не можемо обійтися на сьогодні, але щось треба робити, так, щоб зір не залишався в такому стані. Конечно, на сегодняшний день внедрение, так сказать, современных гаджетов, оно далеко зашло в нашу жизнь, и не работать, не жить практически мы без них не можем. Для того, чтобы сохранить зрение и оставаться всегда на связи и всегда в курсе дел, то нужно стараться делать перерывы в своей зрительной работе. То есть, чтобы зрительная нагрузка сочеталась со зрительным отдыхом, чтобы это как-то сопровождалось какими-то физическими упражнениями. Для всего организма. Так? Просто человек, когда сидит и смотрит в компьютер или в какой-то, в телефон или в смартфон, он, как правило, мало двигается. То есть эта проблема ухудшения зрения, она ведет еще и к гиподинамии, которая может привести к сердечно-сосудистым и проблемам с опорно-двигательным аппаратом. Поэтому говорю, что нужно правильно чередовать зрительный труд и зрительный отдых. Только, не только сидеть там, допустим, с закрытыми глазами, а просто еще делать какие-то физические упражнения. То есть хотя бы ходить, двигаться, то есть Пане Олеже, дуже часто ми бачимо, як наші діти, взагалі можемо і свої приклади зараз навести, коли в темноті є гаджет, так, і ми там щось шукаємо, інформацію, чи просто, мережі можуть бути, так, тобто ми на зв'язку. Ми в темноті, і у нас дуже палає яскраво цей екран, який ось невеличкого розміру. Чи впливає це на очі і взагалі чим це може закінчитись, якщо ми це робимо кожного дня і так, годинки по дві, по три, наприклад? Така різка контрастність або зміна освітленості, тобто коли в темній кімнаті чоловік сидить і працює за комп'ютером, за ярким екраном, тобто це нехорошо впливає на зріння. Тобто якщо вже така робота є, або нікуди від неї невозможно діться, то, по крайній мірі, не можна сидіти в темноті і пользуватися комп'ютером або іншим гаджетом, краще включати в кімнаті світ дополнительно. Чтобы была примерно какая-то одинаковая освещенность. Тогда не так будет резко контрастировать гаджеты, окружающая обстановка, и меньше будет зрительная усталость. Тобто це просто очі починають втомлюватись і, можливо, зробити перерву, там, закрити їх. Чи це ж не допоможе? Конечно, поможет. Прерваться, отдохнуть, можно посидеть с закрытыми глазами, можно пользоваться каплями увлажняющими, потому когда мы часто и долго смотрим на экраны наших гаджетов, то при этом нарушается слезная пленка на глазу, и получается сухость, покраснение, может быть, раздраженность глаз. Поэтому, кроме того, чтобы отдохнуть или
увеличить себе время дополнительной работы, можно использовать увлажняющие капли. Так, вони не зашкодять загальному організмові? Вони яку мають основу? Каплі, як правило, всі сучасні зроблені на основі гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота – це, звісно, так сказати, продукт організму, який ніяк не повлияє. Вони дополнительно увлажняють, ну, якби роблять движення глазних яблок більш легкими і менше чоловік викликає роздраження, ну, от, робота з комп'ютером. А, пане Олеже, а які можуть взагалі бути рекомендації щодо профілактики очей, аби ми їх якомога довше зберегли в нормальному стані, так? Щоб з віком у нас не було проблем. Можливо, треба укріпляти м'язи, можливо, треба робити якусь зарядку, можливо, там, не знаю, фізичні навантаження, наприклад, якісь робити, так? Потім зарядка для очей, потім знову фізичні навантаження. Ну, тобто, щось таке може робити. Може, якийсь масаж підійде для очей. Чи, от, до речі, чорниці рекомендували їсти в великій кількості. Теж чорниці допомагають нібито для того, щоб покращити зір. Чи це правда, чи ні? Доля правды в этом есть. Основное, как бы основное то, чтобы сохранить хорошее зрение надолго, это, во-первых, ну, правильная зрительная нагрузка, которая должна чередоваться со зрительным отдыхом. Это физическая активность достаточная, ну, по возрасту, так сказать. Вот. И это, конечно, правильное питание. Ну, учитывая все это, то есть, как бы, может все в комплексе так и не получиться. То есть можно использовать капли увлажняющие для того, чтобы дольше работать за компьютером. Можно использовать препараты, которая содержит витамины группы А. Капать группы... теж? Чи... Нет, это принимать внутрь, да. Вот по поводу тех же ягод черники, то есть, да, ягоды и фрукты, все, как бы, они имеют много в своем составе оксидантов и витаминов, то есть, ну, естественно, съесть столько фруктов или ягод не получится для того, чтобы укрепить зрение. Есть готовые комплексные препараты, которые содержат необходимое количество уже сбалансированных веществ, которые нужны для питания сетчатки. Просто эти препараты нужно применять регулярно. Но опять-таки, все это нужно советоваться с врачом для каждого конкретного человека. А чи можна такі рекомендації абсолютно кожному примінити для того, щоб просто покращити зір, чи там, щоб зробити просто профілактичну дію для наших очей? От як ви думаєте, чи можуть вони нашкодити, якщо людина має 100% зір, але все ж хоче ось такі профілактичні заходи для себе зробити? Не навредять. Тобто, якщо людина має хороше зріння, то как бы, ну, правильна організація його робочого дня, або фізичні упражнення, або навіть прийом тих же вітамінних препаратів для улучшення питання сітчатки ніякого вреда не принесуть. Перфораційні окуляри. Ось є такі, ну, вони давно вже використовувались лікарями-офтальмологами. Я не знаю, можливо, є лікарі, які підтримують такий метод корекції, є ті лікарі, які взагалі не вважають це за потрібним. Як ви ставитесь до них? Ну, эти очки как бы с перфорациями, вернее, они основаны на эффекте диафрагмирования. То есть, когда человек смотрит через маленькую дырочку, через маленькое отверстие, как бы зрение у него улучшается. То есть, увеличивается глубина фокуса, то есть, и за счет этого как бы становится более резким изображение. Такие очки можно использовать, ну, в принципе, как бы в подростковом возрасте, в молодом возрасте, то есть тогда, когда еще хрусталик человеческого глаза эластичные, то есть и эти очки могут тренировать мышцы аккомодации. То есть, в принципе, они как тренировочные годятся. Постоянно их носить как бы смысла нет. Ну, звичайно, так, потренувалися трошки и сняли, так? И то, якщо це є рекомендації для того. Если это только проблема, которая, да, ну, как бы для, ну, для тренировки, то есть не во всех случаях эти очки нужно использовать. Пане Олеже, ну от наостанок хочеться запитати вас, в яких випадках людям потрібно терміново і негайно звертатися до лікаря-офтальмолога, аби не було пізно. І я думаю, що є у вас такі пацієнти, які прийшли і вже втратили час. Можливо, ви зараз зможете надати рекомендації нашим глядачам, які ще можуть врятувати свій зір. Ну, в любом случае, любые травмы, ожоги глаза или придатков глаза, то есть они требуют немедленного обращения к врачу. Любое резкое снижение зрения, когда у человека было хорошее зрение, вдруг оно пропало и резко ухудшилось. То есть нельзя сидеть дома и ждать, пока это все пройдет. То есть нужно обращаться к специалисту. Вот, болевой синдром, если выражена боль, допустим, в глазу в одном или в обоих глазах, то тем более как бы это требует тоже срочного обращения к специалисту. Ну, это, как правило, такие вот основные причины.
Так, пане Олеже, ну і наостанок, звичайно, хочеться порадити, порекомендувати людям, як зберегти свій зір надовго, аби наші очі нам допомагали жити, щоб не було жодної проблеми, пов'язаної з корекцією. І від вас, звичайно ж, хочеться почути рекомендації. Ну, рекомендація банальна, це якби соблюдення здорового образу життя і правильної фізичної і зрительної нагрузки. То есть чередовать физический, вернее, зрительный труд и зрительный отдых для того, чтобы, по возможности, дольше сохранить хорошее зрение. Я вам дуже дякую, пані Олеже, що ми сьогодні змогли поговорити про те, що нас може турбувати. Ми дізналися, які методи корекції існують на сьогоднішній день. Звичайно ж, потрібно звертатися до лікарів. І тут, яку б ми тему не взяли, звичайно, ми всі розуміємо, що без фахової підтримки спеціалістів ми самі не впораємося жодного разу. Тому, як би там не було, а при перших симптомах, при перших негараздах, з якими пов'язаний наш зір, ми повинні звертатися до лікарів. Тому будемо чекати вас ще у нашій студії. Можливо, ми поговоримо на інші теми, так, пов'язані з гостротою зору. А ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.